Вітаю, друзі! А вам не здається, що гарант Конституції занадто часто порушує Конституцію України? Ну от є вже навіть рішення Конституційного суду, в яких фіксуються факти порушення Конституції президентом України, який веде себе не як президент, а як шоумен. Давайте говорити мовою фактів, мовою прямих порушень і те, що підтверджено вже офіційно. Наприклад, 30 грудня 2020 року за одну добу до Нового року Конституційний суд України заявив, що президент Володимир Зеленський цинічно вийшов за межі своїх конституційних повноважень і порушив положення Конституції, видавши указ про відсторонення голови Конституційного суду України Олександра Топицького. І варто визнати, що це не перше, не останнє порушення Конституції. Можна ставитись як завгодно до Топицького, можна ставитись як завгодно до Зеленського, але є факт порушення. І коли президент України, який має навпаки бути гарантом Конституції, його порушують, то постає питання. То хто він? Злочинець? Бо він постійно порушує Конституцію. Це не перший раз, не перший випадок. Тоді він рецидивіст. І який ховається за тим, що в нього є імунітет від відповідальності. Чим він краще тоді за того ж Лукашенка, який теж порушує? Чим він краще від будь-якого злочинця, який порушує закон тільки тим, що в нього є імунітет? Ну, в мене запитання, наприклад, від кого більше шкоди? Від Зеленського, який порушує Конституцію, чи якогось дрібного крадія, який вкраде 10-12 шоколадів? І відверто відповідь лежить на поверхні. Бо Зеленський, порушуючи Конституцію, нищить не тільки довіру до держави, а й знищує права і можливості жити українців в своїй країні. Бо це базовий закон, головний закон країни. До речі, а хочете ще більш зухвале і цинічне порушення закону нашим президентом, яке призвело до загибелі багатьох українців? Будь ласка. Згідно з розділом 5 статті 106 Конституції України, в 20-му пункті президент приймає відповідне до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях у разі, увага, зараз головне, і це згідно закону, разі загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України. Ви пам'ятаєте, коли президенту почали наші партнери казати про те, що росіяни готуються напасти? В листопаді 2021 року про це почали казати публічно. Наші партнери почали публічно заявляти: Володимир Олександрович, робіть хоч щось, почніть. А що зробив Володимир Зеленський у лютому 22-го, коли всі партнери та їхні розвідки казали про вже неминучу загрозу нападу? Він тоді закликав готуватися до травневих шашликів. Він не оголосив загальну мобілізацію, не оголосив військовий стан, не провів якісь навчання разом з представниками НАТО на кордонах України або адміністративних кордонах. Він навіть не почав давати команду мінувати мости на Чонгару, не підготувати можливості нанесення удару, окремо ракетного удару. Так, він же ракети не виробляв. Завдяки зусиллям Зеленського, його міністра оборони Тарану, а тоді всі гроші з ракетобудівних програм були перекинуті спочатку на резервні, спочатку на казначейські рахунки, а після того на велике крадівництво. А асфальтом якось не вдалося бити по ворогу. Але питання ж не в тому. Зеленський прямо порушив Конституцію і не виконав її вимоги. Ви розумієте? Це злочин. Це не просто порушення головного і найважливішого закону країни, а дії, які прямо призвели до втрати територій і загибелі громадян України. Кров тих, кого Зеленський закликав готуватися до травневих шашликів і повірив йому, залишається на його руках. Бо замість того, щоб готувати тривожну валізу і під час нападу виїжджати, вони залишились в Бучі, Мощуну, Ізюмі, Маріуполі, Херсоні. І велика кількість цих людей нічого не може вже сказати, бо їх немає серед нас.
А території, які тоді були втрачені саме через це, що Зеленський не захотів запроваджувати воєнний стан і порушив пряму норму Конституції. Ба більше того, мотивував він це своїми економічними інтересами. Як він казав, ми боялися, що люди почнуть виводити гроші. А він не боявся, що люди позбавляться своїх життів через його дії. Бо так і сталося. Ба більше того, він не боявся, що його недолугі, незграбні, некомпетентні дії призведуть до катастрофічних наслідків. Бо сталося саме так. А він не боявся, що люди, які йому повірили, потім ніколи навіть не скажуть йому: Вова, що ти зробив, бо ми загинули. А так, цього він не боїться. Він боїться тільки питання про того, хто такий Вова, якому будують будинок в династії біля будинків Єрмака, Міндіча і Чернишова. До речі, це теж порушення, але не Конституції, але закону України, і Зеленський про це знає. Але ж це не останнє порушення Конституції. Зеленський багато разів порушував різні статті. Нещодавно, 7 липня, він порушив ще раз одну статтю Конституції. Стаття 34 Конституції України гарантує кожній людині право на свободу думки і слова, вільне вираження поглядів, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або іншим способом на свій вибір. Запитання про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії перед будинком Єрмака, Міндіча і Чернишова, запитання про Фаєрпойнт, запитання про травневі шашлики, за всі інші питання, а також за критику дій влади і недолугість, і некомпетентність Зеленського, він запровадив проти мене санкції, прямо порушуючи норму Конституції, гарант Конституції, який повинен був би захищати Конституцію, її порушив через свій власний переляк, що йому будуть ставити питання і далі. Ба більше того, заблокував мій YouTube-канал на території України з переляку. Порушився теж не тільки Конституцію, а й норми Європейської конвенції з прав людини. Питання, чи розумів це Зеленський, коли робив? Звісно, розумів. Ну він же не останній йолоп. А якщо останній йолоп, то як останній йолоп може бути президентом України? Тож, таких порушень Конституції саме Володимиром Олександровичем Зеленським ще вистачає. Я нагадаю, що в квітні 2019 року Володимир Зеленський заявив на телеканалі «1+1». Якщо я колись-небудь в житті порушу закон, я піду сам. Отож, в мене одне єдине запитання. Скільки ще порушень Конституції потрібно президенту, щоб виконати свою обіцянку? Бо щось мені здається, що Зеленський, розуміючи свої перспективи після втрати влади, не лише сам не піде з посади, а й буде за влади хапатися своїми спітнілими клептократично-корупційними ладонями гірше за Януковича. Бо він добре розуміє, що накоїв і за що буде відповідати. А цього він боїться до гикавки. Тому буде порушувати Конституцію і далі. Чи я не правий? Напишіть про це в коментарях. До речі, я дякую вам, що ви дивитесь мій YouTube, навіть використовуючи VPN, або якщо знаходитесь за межами країни, не використовуючи. В будь-якому випадку підпишіться, поширте, прокоментуйте, допоможіть каналу розвиватися і порадьте його своїм друзям і знайомим, розкажіть їм, як треба користуватися VPN, щоб вони могли його дивитися. До речі, щось мені підказує, що незабаром не тільки мій канал, а ще й інших критиків влади буде заблокований. Зеленський в цьому послідовний. Тож, я дякую вам за вашу активність і підтримку каналу. Але окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож, гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.